На сьогодні 16 будинків з розкритими покрівлями. За інформацією прес-служби виконкому, дахи будуть відновлювати за кошти місцевого бюджету. Зараз складають кошториси на ремонтні роботи. З 17 грудня закриті траси на Луганськ, Донецьк та Дебальцеве. Через це автобус, який слідував маршрутом Ростов-Донецьк, у четвер залишився у Красному Лучі. 17 пасажирів МНСники евакуювали у пункт обігріву у школу номер 29. На сьогодні деяких вже забрали рідні. Другу добу у сніговому полоні автобус Сєвєродонецьк – Красний Луч. 17 грудня він застряг за 8 кілометрів від Петровського. Місцева влада звернулася по допомогу до керівництва Петровського хімічного комбінату та Алчевського відділення МНС. Обіцяють, що будуть намагатися визволити автобус із затору. За інформацією, на 18 годину вже прочищено частину шляхів – Лотугіна-Корінне та з Дебальцеве до Ровінківського повороту. Сьогодні не вийшли на маршрути автобуса ТП-10-911. За інформацією керівництва, вони були готові працювати, але через затори на дорогах не працювали. Вийшли на маршрути лише кілька приватних автобусів та транспорт деяких підприємств. А ТП-10-911 завтра планує випустити транспорт на лінії по місту. У прилеглі міста та селища Петровське, Вахрушеве, Новопавлівку це неможливо, шляхи не чищені. Сьогодні автомобілів таксі на дорогах було майже у 3 рази менше, ніж зазвичай. Виїжджати на виклики почали в основному у другій половині дня. Їхній роботі теж заважали замети на дорогах. Вони могли проїхати тільки по центральних вулицях. По місту працювала техніка ДРБУ. На закріплених територіях шляхи розчищали машини ЗАТ «Янівське», «Донбас Антрациту» та «Фаготу». Центр міста прочищено. Складна ситуація на Луганському шосе, вулиці Вольній. За ніч планують усунути затори. Завтра планують розчищати дороги в центрі, по вулиці Петровського, біля автостанції та під'їзди до котелень. Без світла знаходиться селище Софіївка, індустрія Фащівка. Немає напруги в районах Новопавлівки, Звізди, Побєди, Зарічної. А електропостачання у медичних установах та закладах освіти відновили вдень. Завтра енергетики планують відновити електропостачання у кількох будинках 1-го, 2-го, 3-го та 4-го мікрорайонів. У гімназії номер 1 у районах Заречної, Звізди, Побєди, на деяких вулицях у центрі міста. Енергетики звертаються до усіх з проханням повідомляти, якщо бачите обірвані проводи. Станція швидкої допомоги працювала спільно з міською службою спасіння. За їх інформацією, виїжджали на ті виклики, куди могли дістатися. Медики просять людей допомагати і закликають, коли викликаєте швидку, чекайте на неї на центральних вулицях. У підсиленому режимі працювали водопостачальники, прокачували воду у мережі, усували порив під мостом біля тубдиспансеру. 18 грудня не працювали заклади освіти, культури та спорту, завод «Фагот». Олена Тарасенко, Юрій Росохай, Віталій Чурбаков та Ігор Мухін.